підтримуємо масову вакцинацію людей віком 65+, інших пріоритетних груп населення, відповідно до тієї дорожньої карти, яка була розроблена МОЗ, які ми чітко слідуємо. Значить, на сьогоднішній час вже розпочалася робота 79 спеціальних пунктів щеплень у всіх районах на базах центрів ПМСД і амбулаторії області. Значить, і крім того, зокрема, до безкоштовної вакцинації долучаються три приватні медичні заклади, які уклали відповідні контракти із НСЗУ. Значить, лише вчора було провакциновано рекордна кількість людей, це 5640, із яких 5179 щеплення вакциною AstraZeneca виробництва SKBio, яку ми отримали у понеділок. Значить, і якщо брати ту версію населення, яку ми зараз пріоритетно також вакцинуємо, це 65+, то з цих 5640 було провакциновано 3226 людей, саме які відносяться до цієї відповідної категорії.